Чернігову новини в ефірі «Файного ранку». За добу на Тернопільщині 475 разів викликали швидку допомогу. В обласному центрі було 170 викликів. Уночі швидка два рази виїжджала на виклики через побиття людей. Одного чоловіка невідомі побили у власній квартирі та ще одного на вулиці. Також вчора ввечері у Великих Бірках Тернопільського району поїзд збив жінку. Вона померла до приїзду швидкої, повідомив старший лікар швидкої допомоги Стефанія Душак. За добу у Тернополі народилось 18 немовлят. У перинатальному центрі ще на БАМі на світ з'явилось 11 дітей – 8 хлопчиків і 3 дівчинки. Про це нам повідомила медсестра Юлія Чорна. І у перинатальному центрі «Мати і дитина», що в центрі міста, народилось 7 немовлят – 4 дівчинки і 3 хлопчики. Про це розповіла акушер приймального відділення Надія Жируха. За словами медиків, усі немовлята здорові. Серпня на Тернопільщині відбудеться свято Червоногородського замку. Організують фестиваль в урочищі Червоне поруч із найвищим в Україні рівнинним Джуринським водоспадом. Розпочнеться святкування о 15-й годині. Гостей свята чекають різноманітні розваги, частування, концертна програма, а також виступ заслуженої артистки України Олесі Пасічняк. Зазначу, вперше свято Червоногородського замку провели у 2016 році, щоб врятувати споруду від руйнування. За добу в області сталося 4 пожежі. У Збаразькому районі в селі Кривчики горів під навіс із тюками соломи. У Теребовлі поряд із господарською будівлею загорілось дерево. У Чортківському районі горіла господарська будівля. І на автодорозі поблизу села Куряне Бережанського району в кузові вантажного автомобіля загорілось деревне вугілля. Про це повідомила речниця ДСНС в області Ірина Крупа. Також цієї доби на Тернопільщині знайшли 2 артснаряди часів минулих воїн. Один у Збаражі місцевий житель знайшов, коли копав яму у своєму гаражі. Другий у Бережанському районі в селі Куропатники чоловік знайшов, коли проводив земельні роботи на своїй присадибній ділянці. Про це повідомив оперативний черговий цивільного захисту населення Володимир Фаріончук. Це всі новини на цю ранкову пору. Ми з вами побачимось о 13:30, а зараз я передаю слово своїм колегам.